Росії, виявляється, могли поставляти шампанське в обхід санкціям через Туреччину та ОАЕ. Bloomberg повідомляє, що торік експорт ігристого з Франції до країн Перської затоки зріс на 75%. Майже 1,9 мільйона пляшок відправилися до Об'єднаних Арабських Еміратів. Однак експорт з Туреччини в Росію зріс на 182%, і ЄС запровадив заборону на експорт предметів розкоші до Росії після вторгнення в Україну минулого року. Але заборона стосується лише товарів вартістю понад 300 євро, а пляшки з шампанським часто продаються дешевше. Деякі країни, де імпорт шампанського значно зріс, могли їх реекспортувати до Російської Федерації.